Народний депутат Іван Крулько – новообраний виконувач обов'язків голови Закарпатського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Це вперше очолювати партійну організацію буде людина, яка ще має статус заступник голови партії. Говорить про те, що для Юлії Тимошенко Закарпаття є стратегічною областю. Попередні 14 років очолював партію Закарпаття Олександр Каменяш. Каже, як слово «Батьківщина», так і партія багато значить у житті. Треба трішки, скажімо, нових ідей. Я думаю, що з приходом Івана Івановича у нас всі нові ідеї появляться. А біля 10 чи 11 виборів, які пройшли за цей період, потребують встановлення сил для того, щоб рухатися далі. Є доручення Юлії Володимирівні, які не дадуть можливість повноцінно суміщати роботу одного і іншого напрямка. Урочисто представили Івана Крулька на прес-конференції 20 квітня 2021 року в Ужгороді. Каже, це виклик, довіра і відповідальність. Але переконаний, усе вийде. Найголовніше – розвиток Закарпаття. 2,5 роки до наступних парламентських виборів. І кожна партія, яка дійсно є серйозною політичною силою, бореться за владу, бореться за підтримку людей. Ми теж не скриваємо своїх амбіцій перемогти на парламентських виборах і сформувати проукраїнський, державницький, професійний уряд. Наше завдання – переконувати українських громадян в тому, що ми єдина політична сила, яка здатна взяти на себе таку відповідальність. Підготовка до референдуму щодо продажу української землі – ще одне із завдань, що зараз на часі, адже переконані, що тільки українці повинні вирішувати це питання. Анонсований президентом референдум так і не відбувся. Крім того, сам земельний закон недосконалий. Ми підтримуємо все, що стосується продажу земель несільськогосподарського призначення. Продажу земель під малий бізнес, під середній бізнес, продажу земель під інвестиції, під заводи, фабрики. Але, вибачте, наша завжди чітка позиція, ми були категорично проти продажу земель сільгосппризначення. Ми вважаємо, що довгострокова оренда, ми вважаємо, що можливість самовикористання таких можливостей дає унікальні перспективи для України. Жорстка позиція стосуватиметься також грального бізнесу, виклику з боку держави-агресора, а також припинення скочування країни у прірву, мова про економічну і політичну кризу, дефіцит бюджету, провал програм, стан медицини тощо. Для цього працюватимуть над об'єднанням політичних сил у Закарпатті, Україні загалом, на засадах відкритості, прозорості, демократичності, адже готові взяти відповідальність за вихід з цієї ситуації.